Блютуз. На уроці математики, коли Галина Пилипівна пояснювала нову тему, Сашко завгородні через дірку в кишені шкільного жакета витягнув свисток, яким він приманював у дворі безхатнього песика пірата. Як ти тут опинився? здивувався. Я тебе вже три дні шукаю. А потім, стиснувши свисток у долоні, повернувся до свого сусіда по парті Влада Липницького. А давай мінятися на осліп», – запропонував, я тобі щось, і ти мені щось. Давай, відповів Влад, простягнувши стиснуту долоню. Раз, два, три. Обмін почали. І ось уже Сашко тримає в руці гумку для стирання. Тю. скривився. Я тобі, а ти. Нічого не знаю, сказав сусід пахопцем, ховаючи свій крам. Ну, добре, заспокоїв себе Сашко, ти ще пожалкуєш, і запропонував мінятися сусідові попереду тольку кульгану. Цілісенький день Сашко тільки те й робив, що міняв щось, а коли після школи повернувся додому, то тримав у долоні справжню здобич невеличкого гумового індіянця. А давай мінятись. Сашка окликнув сусід тимко книж, і Сашко, сам, не розуміючи чому, відповів Давай, раз, два, три. І знову в Сашка його свисток, яким він одразу ж почав приманювати безхатнього песика пірата.